Ще тиждень не минув, як Карпати повернулися з закордонних зборів з Польщі, вже провели свій перший офіційний матч. Однак пам'ять про двотижневе перебування за кордоном ще свіжа, а побачене там так взагалі закарбовується на все життя. Де б Карпати не проводили чергові навчально-тренувальні збори в Туреччині, Австрії чи Іспанії, а всі вони здебільшого проходять за однаковим сценарієм. Це постійні тренування, тести та спаринги. Рідко коли випадає нагода відчути колорит місцини, де перебуває команда. Втім, цього разу в міжсезонні збори в Польщі футболісти запам'ятають надовго. І не лише тому, що у всіх товариських матчах зеленобілі здобули перемоги. Субота. Щойно минув екватор закордонних зборів, і команда за наполегливу роботу отримала можливість побувати на екскурсії. Ми запланували теж тиждень. Вихідний запланував дати не повний день, а лише половину після ранкового тренування. Так ми сумістимо приємне з корисним. Ледь менше години дороги, і карпатівці прибувають в місто Освєнцим, де в часи Другої світової війни розташовувався найбільший концентраційний табір. На таких екскурсіях я в перший раз, і особливо коли заходиш, починають розказувати про це місце. І спочатку взагалі мурашки якби йшли по тілу, потім якби трохи легше було. Під час Євро-2012 тут на екскурсії побували і футболісти збірних Італії, Німеччини та Нідерландів. Тепер перші кроки історичним місцем змивають посмішку з облич і футболістів Карпат. В бараках, де колись утримували тисячі в'язнів, сьогодні знаходиться музей. Агора, ну я відчув зразу, якби почав про це думати, і мурашки аж по тілу ходили. Освєнцим в світі більше відомий як Аушвіц, став місцем наймасовіших злочинів в історії людства. За 6 років функціонування концтабору тут було знищено понад 1,5 мільйона людей. Лише за один день в газових камерах тут могли вбити одразу 5 тисяч чоловік, а їхні тіла спалювали в крематорії. Такі чудеса творилися з людьми. От сьогодні попав туди, от, чесно говоря, навіть не думав, що от буду колись такий, в такому місці, де в цих газових камерах чув дуже багато про це, і там ці крематорії. Все нові та нові подробиці злочинів, що відбувалося тут, карпатівці дізнаються від екскурсовода. Світлини, повз які проходять львівські футболісти, лише доповнюють і без того моторошну картину. Я радий, що я тут попав, але дуже важко, чесно говоря. Так мене почала голова після того боліти, як осознаєш, що там тисячі людей погибали, і як вони погибали, як здівались над ними. Жах. Євреїв, яких в концентраційному таборі було найбільше, та військовополонених сюди доправляли потягами. Для цього тут навіть проклали залізнодорожне полотно. В яких умовах люди їхали до Освєнцима, в музеї зображає ось ця скульптура. Коли людей поїздом привозили їх, везли, як навіть не знаю, як сказати, в таких вагонах, там, де скотину перевозили. Перед тим, як знищувати людей в газових камерах, німецькі війська їм обстригали волосся, яке згодом відправляли на спеціальні фабрики. Там з нього виготовляли ось таку тканину. Від волосся мені дуже паном, але навіть не хотілося туди. Якби я зайшов і зразу, якби вийшов, чуть ну, там, не вивернув. З-поміж інших речей, які по собі залишили в'язні, було взуття. В музеї знаходиться зовсім невелика його частина. Я побачив багато маленьких туфельки дітей, дуже багато їх, дуже багато. І це так, знаєте, от діти ні в чому не винні взагалі. А там їх просто тисячі дітей просто заганяли в цю газову камеру і просто знищували. Далі карпатівці побували в другій частині табору, де вже безпосередньо познайомилися з умовами, в яких жили в'язні. В одному такому бараку одночасно проживало понад 500 людей. А це тогочасна вбиральня. Тут для справляння фізичних потреб виділялося лише кілька секунд зранку та ввечері. На сам кінець карпатівці побували в газових камерах, де людей знищували тисячами, та в крематорії. Футболісти кажуть, що там й досі відчувається запах смерті. І
іменно коли я зайшов туди, багато там дивилися там, по самій території, ця колюча проволока. Ну, іменно коли зайшов там, де палили людей, отаке давлення на голову, на мозги, я дотепер відчуваю, мене болить голова, якщо в доктора попросив дві таблетки. Я не жалію, що я туди попав, але я не думав, що в мене буде таке відчуття і от таке восприяття цього всього. Дуже, дуже важко, дуже важко. Враження, які залишилися від побаченого, дехто з гравців зелено-білих закріплює фото, а хтось і купівлею книги. Я хотів просто хочу батькам показати, де я був, і щоб в мене було на згадку, що я був там. І ми маємо знати свою історію. Дай Бог покажу своїм дітям, де я був.